Рік. Саме стільки Україна з різним успіхом, втратами, перемогами та невдачами бореться з ковідом. 3 березня 2020 року на Буковині знайшли першого українця, хворого на коронавірус. Чоловік бував у Італії, до рідних Чернівців прилетів літаком, потрапив до лікарні з пневмонією і вже через 2 тижні видужав. Сьогодні його виписують з лікарні і він повертається додому. Я вітаю і його особисто. І всю нашу країну. Тоді фіксувати ковід почали по всім регіонам: Житомирщина, Київ, Полтавщина та Донеччина. Одеса трималась тиждень. Одеська інфекційна лікарня. Саме тут розпочався COVID-19 у Одесі. У середині березня у відділення лікарні привезли першого пацієнта. Першого одеського хворого звали Максим. Він приїхав із США. Вже в Україні хлопцю стало зле, а лікарі виявили у нього пневмонію. Протестували та відправили лікуватись до інфекційної лікарні. Хвороба у хлопця протікала легко та більше місяця. Він не міг отримати позитивного ПЛР-тесту. Больной. Опять вот сделали тест и опять позитивный результат. А після у наше життя вкорінились такі поняття, як масковий режим, соціальна дистанція та карантин. Українці правил дотримувались з перемінними успіхами, а влада іноді вдало, а іноді не дуже боролась з пандемією, хоча часто хизувалась інноваційними методами та красивими цифрами. І я бачу, що ми, ну чесно, ну як мінімум у цьому напрямку, ми майстра спорту по боротьбі з коронавірусом. Я в цьому впевнений. Хоча реальна ситуація у деяких лікарнях інколи нагадувала фільм жахів. В понеділок в лікарні вже почали з'являтися перші трупи, які лежали просто в палатах біля таких же самих хворих, які лікуються, розраховують на допомогу. Потім почали з'являтися ці трупи вже під кінець дня на коридорах. І розумієте ситуацію, людина прийшла лікуватися, біля неї лежить труп, людина йде їсти, на коридорі зустрічає труп. За рік коронавірусної пандемії Одещина перетворилась на одного з лідерів поширення інфекції. За 12 місяців діагноз COVID-19 поставили більше ніж 85 тисячам жителям області. Більше хворих тільки у Києві. Найбільше пандемія торкнулась лікарів. За рік перехворів ледь не кожен 5-й медпрацівник. Год був дуже тяжкий для персоналу. Персонал дуже тяжко працює. Врачі, медичні сестри, санітарочки. Дуже тяжко працює. Тому що мало того, що пацієнти всі дуже тяжкі, персонал вынужден працювати в защитной одежде, без защитной одежды. И несмотря на то, что они работают постоянно в защитной одежде, все равно у нас 100, больше 100 человек персонала заболело. За рік коронавірус забрав життя 27 тисяч українців. Та зупинятись не планує. Уже зараз поширення вірусу б'є усі рекорди на Західній Україні. У червоній карантинній зоні перебуває Буковина, Івано-Франківщина та Житомирщина. Загальне погіршення вірусної ситуації, яку вже нарікли третьою хвилою ковіду, відчувається у всіх містах. Останні 10 днів ми відмічаємо увеличення мы отмечаем рост заболеваемости коронавирусной инфекцией. И, соответственно, количество поступающих и к нам, и в другие стационары ковидные больных значительно увеличилось. Кроме того, следует ежедневно последние, скажем так, 5 дней в больницу поступает от 25 до 40 пацієнтів з діагнозом коронавірусної інфекції. Лікарі одеської інфекційки розповідають, останні 10 днів більша кількість пацієнтів молодших за 50 років, які потрапляють до лікарні з важкими формами ковіду. Чи це мутований варіант вірусу, не знають, але стверджують, що хвороба стала небезпечнішою. Нам складно сказати, можливо, произошла мутація вірусу. Ви ж розумієте, що заболіванню всього год і не все ясно. Можливо, ця мутація, генотип у нас не определяється, поэтому не можем сказать, какой генотип. Но количество тяжелых больных увеличилось. Спасіння від вірусу – це масова вакцинація, кажуть провідні лікарі. Та в Україні лише тиждень тому зробили перші щеплення. А загальний рівень довіри до індійської вакцини поки що дуже низький. У планах наростити вакцинацію та завести нові препарати. Та ковід – це точно хвороба, яка не відступить так просто. Богдан Максимець, Микита Каракой, телеканал Медіаінформ.